Ивановна, ну что вы скажете? Вот мы в прошлом году с вами обсуждали вопрос перекрытия финансирования телеканала АТР. В этом году мы столкнулись с такой же проблемой. Почему из года в год все повторяется? Ви знаєте, мені це говорить про те, що, на жаль, наміри нашої влади стосовно, наприклад, того ж створення Кримської платформи і запрошення до неї усіх лідерів цивілізованих демократичних держав, воно не перегукується з реальною політикою держави на підтримку єдиного кримсько-татарського каналу. І якщо знаходяться кошти на велике крадівництво, то вони чомусь жодним чином не можуть знайти достатньо коштів для того, щоб підтримати інформаційну роботу на теренах Криму з кримсько-татарським населенням, з нашим населенням українським. Тому мені дуже прикро за цим спостерігати. І, знаєте, як на мене, це знову ж таки свідчить про якісь одночасні рухи нашої влади в різні боки. Тому що однією рукою вона ніби закриває кремлівські пропагандистські канали на теренах України, і я це рішення підтримую, а в той же час недостатньо працює інформаційно на підтримку, зокрема, і каналу АТР. Це мені не зрозуміло. Знову ж таки.